12:30, час новин у студії Ірина Гоць. Мої вітання. Сьогодні в Україні День вишиванки. Це свято. Щороку відзначають у 3-4 травня. У вишиванках з самого ранку статуї 4 міських фонтанів, що на площі Ринок – Нептуна, Амфітріте, Діани і Адоніса. Також з нагоди Дня вишиванки у місті виконали гімн України. Свято розуміння того, що ти українка. Це момент єднання української нації, коли, можливо, день, коли ми насправді усвідомлюємо свою культуру, свою приналежність до нації, якесь єднання відчувається. І вперше цьогоріч провели акцію «Рушник єдності». Для цього фасад Львівської облдержадміністрації прикрасили вишитими рушниками. Кожен із них відображає характерний орнамент одного із 20 районів області. Ну, практично кожному рушнику більше десятка років, 20-30 років. Ми попросили районні державні адміністрації, щоб вони знайшли найстаріший і найкрасивіший рушник в регіоні, в їхньому районі, і вони відповідно подали нам такі прекрасні рушники. А вже о 12:00 у вишиті сорочки розпочали одягати і левів охоронців міської ратуші. А 18 травня відзначають Міжнародний день музеїв. У цей день у більшості львівських музеїв вхід буде безкоштовний, а до кінця травня відбудеться багато безкоштовних заходів. В історичному музеї будуть інтерактивні екскурсії, де на проекціях показуватимуть картини, які оживуть, а для дітей влаштують квест. Дім Михайла Грушевського кличе вже у ці вихідні. Музею виповнюється 20 років. Від цієї дати відкриють 3 виставки. У суботу вперше оприлюднять скарби родини Грушевських. Акції до Дня музеїв триватимуть до кінця травня із повною програмою. Можна ознайомитись на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Музей «Арсенал» став доступнішим для незрячих людей. Це один з перших львівських музеїв, який отримав елементи доступності для людей, які мають проблеми із зором. Під час першої екскурсії для незрячих дітей презентували аудіогід зі спеціальним маркуванням на клавішах, інструкції шрифтом Брайля, як ним користуватись, та встановили адресні таблички крапковим шрифтом. До ідеалу ще, звичайно, далеко, бо ми б хотіли ще і звуковий маячок встановити, так, і зробити напрямні доріжки, але я думаю, що з часом виграється якийсь грант, так, чи може підтримує місцеві органи самоврядування, і ми доведемо цю доступність до ідеалу. Але зараз вже музей є доступним для незрячих людей. Обленерго знеструмило частину будинків у Франківському районі міста. Ремонтні роботи розпочали о 9:00 та мають завершити до 17:00. З докладним переліком вулиць та будинків, які будуть без світла, можна ознайомитись на нашому інтернет-порталі. Від 1 червня проїзд у маршрутках Львівщини стане платним для усіх пільговиків. Про це повідомили у прес-службі Асоціації перевізників Львівщини. До 24 травня цього року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, органи місцевого самоврядування зобов'язані прийняти рішення про монетизацію пільг за транспортні послуги. Тож із 1 червня за проїзд в автобусах повинні платити усі пасажири, повідомляють перевізники. Категорії людей, для яких передбачена монетизація пільг, отримують компенсації за проїзд в управління соціального захисту за місцем проживання. Протягом 2 місяців всі органи місцевого самоврядування мають на місцях прийняти рішення визначитися з об'ємами на монетизацію пільг. Всі категорії, яким передбачена пільга законами України, підкреслюю, законами України, таких категорій є, якщо я не помиляюся, 25 або 26, підлягають монетизації. У серпні Львів отримає 10 вживаних трамваїв із Берліна. Про це повідомив під час сесії міської ради директор комунального підприємства «Львівелектротранс» Олег Береза. За його словами, електротранспорт капітально відремонтували. Там, зокрема, замінили електричну систему керування. Додам, за 30 німецьких трамваїв Львів планує заплатити близько 800 тисяч євро. Крім того, у місті планують змінити нумерацію трамвайних і тролейбусних маршрутів. За словами Олега Берези, таким чином хочуть уникнути дублювання –
щоб не було випадків, коли трамвайний і тролейбусний маршрут мають однаковий номер. Береза також зазначив, що така нумерація маршрутів електротранспорту дозволить запроваджувати тимчасові автобусні маршрути під час ремонту трамвайних чи тролейбусних мереж. У Львові триває турнір зі спортивної гімнастики. Спортсмени зі Львова та області, а також інших міст України борються за Кубок Львова. Присвятили цей турнір пам'яті багаторазового олімпійського чемпіона, львів'янина Віктора Чукаріна. Він є одним з найтитулованіших спортсменів в історії Олімпійських ігор. На Олімпіадах 1952 та 1956 років він здобув 11 медалей і став чемпіоном в абсолютній першості. Похований спортсмен у Львові. Одну із вулиць міста назвали в його честь. Сьогодні відбувається другий день спортивного турніру з гімнастики. Учасники борються за перемогу у багатоборстві. І з цього року, коли, на жаль, не стало вже Віктора Івановича Чукаріна, з цього часу почали проводитись отакий турнір в його пам'яті. І у нас все на цю мить. Більше про події дня вже о 17:00 розкаже Сергій Барашевський. Не пропустіть, творіть новини разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Гарного вам дня. Дякую, що з нами. До зустрічі.